сюда, хлопчик. Что ему сказать? Да хай он что скажет, что ты больше не пугай. Ви порушуєте, ти кажа, ви чого порушуєте? Доброго дня. Доброго здоров'я. Інспектор дорожньої патрульної служби, молодший сержант ГАЗу. Трошки порушили правила дорожнього руху, а саме перевищили швидкість. Рухалися в населеному пункті зі швидкістю 91 км за годину. Ось, будь ласка, ознайомтеся. Трошки це як? Ну, ну бачу номер. Машина. А ви не зарубили? А де написано, що це моя швидка? А чия швидка? Чия машина? Машина? Моя? Корейська. Корейська, так? Да? Машина корейська. Доброго дня вам. Здорово будь. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб. А чого ви порушуєте? Машини міняєте, так вже? А чого ви порушуєте? Чому ви порушуєте, будь ласка? Ну, ви зупиняєте автомобілі в зоні, де зупинка заборонена. Ось сюди знак, чому бачите, висить? Де знак? Ось дивіться, бачите? Так ви ж перед знаком стали. Тут. Це ви самі порушили правила дорожнього руху. Ви зупинилися перед знаком. А ми вас зупиняли там, де можна, правильно? А ми ж могли раніше зупинитися, чим їхали? Ну я не знаю, навірно, водитель такий хороший у вас. Значить, хороший. Приїхав, це посвідчення водія. А як це хороший, поганий? Як ви дожні це знати? Можете оприділити, чи я хороший, чи поганий? Ви порушили правила дорожнього руху, правильно? А згідно пункту 2.1... Та хто каже, що тут зупинка, що значить ми перед знаком? Там висить табличка, яка показує зону дії знаку. Товариш пасажир, я з вами не розмовляю, чого ви? Я вам не товариш. Дайте порозмовляти, зберігатися зі мною. Не дам. Я порушив правила дорожнього руху. Я являюсь цього представником, будете розмовляти зі мною. Так? Да? Я буду розмовляти з шановним водієм, правильно? А він не буде з вами розмовляти. Чому? Тому що він передає. Нема в нього, він не вміє розмовляти. Передаю, що? Передаю. Да, він передає мені всі повноваження. Да? Да. Так ви мені розкажіть, чого ви порушуєте? Чому я порушую? Ну ви зупиняєте транспортні засоби в зоні, де зупинка заборонена. Де зупинка? Ну от знак висить. Під знаком зупинка. Да не під знаком, а в зоні дії знаку. Табличку бачите? Там в зоні дії немає, там правильно там, от там стояти не можна. Бачите? 3-3-4 знак, правильно? А табличку ви бачите? Бачу, звісно, табличку. Ну, табличку так і що? 3-3-4 знак, правильно? А табличку ви бачите? Бачу, звісно, табличку. Воно табличка висить. Так і що вона означає? Пред'явіть, будь ласка, саме там заборонено стоять, от там. Де показують, бачите, стрілочка вниз. Давайте бачите, так, ви мені покажіть, де це я їду. Ви мені показали фотографію, ну, непонятно. Ласка, може це ви позавчора ще фотографірували. Давайте, давайте вам відео покажемо. Давайте. Звичайно. Давайте подивимося. Раз. Хрестичок, бачите? Угу. І поїхали. І поїхали, і поїхали, і поїхали. І приїхали. І приїхали. Красиво. Яке розстояння? 277,5 метрів. А треба, щоб було до 80. Чому? Ну так написано в інструкції. Да. Давай з автозору позвонимо, а то скільки ж можна? Давайте. Да, ви позвоните? Це є такі якісь у вас повноваження комусь дзвонити такому? А ви куди пішли? Дійдіть сюди, поговоримо. Бастоса. Руслан! Іди сюди. Куди ви будете дзвонити? Довше будете порушувати? Ми не порушуємо. А хто не порушує? Нема населеного пункту. Де ви бачите забудову? Населений пункт обозначений знаком 5.45, правильно? На білому фоні, місто Київ, правильно? Або інший знак. А скажіть мені, будь ласка, якщо ви водій, да, якщо ви спеціаліст, якщо ви вмієте керувати транспортним засобом, да, ви отримали посвідчення водія, правильно отримали? А там написано, що якщо йде дві полоси, правильно, в одному напрямку, і між до ними немає відбійника, правильно? То скільки потрібно рухатися, ви мені скажіть, будь ласка? 90. 90? Угу. Да? Наступно. А, 90. Ну, хорошо. І згідно 22 статті вам усне зауваження? Ні, я тоді не сплю. А? Не сплю, кажу. Зауваження? Що не сплю? Ну, коли ви усне зауваження мені робите, я погано сплю. Якщо у вас є докази, ви його можете зробити. Якщо у вас їх немає, то не можете. А у нас нема доказів, ні? Нема. А, нема в нас доказів, так? Інструкції. Інструкції. Я вас не чую, шановні пасажири. Інструкції до трукама. Я вас не чую, скажіть, будь ласка, громче. Ну, на цю сторону перейдіть. В інструкції до приладу написано, що використовувати відео можна тільки
расстояние яке снято до 80 метров. Что вы кажете? Можно громче, будь ласка? Я кажу, тут олени бегают, тут нету населенного пункта. Какие олени? С рогами. С рогами? Да. А, я знаю. Бегают. Он товарищ. Бегают, да. Товарищ. Чуешь? Рога есть. Вам что, зоопарк? Да. Лес, понимаете, лес. Лес, да? А, ну якщо ліс, да. Нету населеного пункта, понимаете? Олені бігають. Якщо ви уважний пасажир, то ви б їхали і дивилися, що тут немає закінчення. Якщо я не уважний, да. Я ось їду і бачу, що тут ліс, да, немає, да, тут засніти. Ніякого. Ліс, да? Ліс, да? Ліс. Дорогу засніміть. Застроєної території, да, немає, а населений пункт. А чому ваш автомобіль стоїть? Населений пункт обозначений знак, знаком 545, населений пункт, правильно? Місто Київ. Неправильно. Ви їхали, ви бачили цей знак? Забудована територія зазначена знаком. Зазначена знаком, правильно. Ну так де тут забудована територія? Покажіть мені хоч один будинок на розстоянні 200 метрів хоча б в радіусі. Да. Да, є хоч один. Ну а ви виїжджали, да, з міста, ви бачили, що місто? Так, хто виїжджав? Ми не виїжджали. Ми. А ми не виїжджали. Київ не закінчився. Да, ми не виїжджали з Києва. І не в'їжджали. Да. Ви розкажіть, чого ваш автомобіль стоїть порушений? Чому мій автомобіль стоїть порушений? Ну 10 метрів до виїзду з прилеглої території. Ще раз, будь ласка, повторіть. Пішли, я вам покажу. Пройдемо. О, диви, що й знаки у ступі дорогу. Та це. Що тут, є 10 метрів? Ну це не виїзд прилеглої території, ні? Це? Да. Виїзд прилеглої. Ну так, а чого ж ви кажете? Так, ну кому це не вміє? Включіть аварійку, виставіть, що там робить. Аварійний знак. Чого вона стоїть ближче до світу? Який аварійний знак? Скажіть, будь ласка, на патрульний автомобіль аварійний знак виставляється, так? Ну, то купіть вам акумулятор, щоб не сідав. Ну, видадуть скоро. Значить, станьте 10 метрів. 10 метрів станьте, не треба вам говорити. Давайте складемо протокол на водія і розглянемо цей протокол в вашому колі. А ваш начальник винесе йому. Чи може зауваження, чи може не зауваження. Ви водій? Так. Ну, що ви порушуєте? Ну що, дурачка себе клеїти, і що? Я, ти що, що тут є 10 метрів? Так я не порушую. Ми спилили територію. Будь ласка, ну, виїжджайте. Що тут, нема 10 метрів? Виїжджайте. Просто вже, не даю. Давайте. Що ви? Оце ця людина нормально стала, а вам що? Червяк в одному місці. Не дає нормально стати, машину поставити. Нормально. Взяв там ляндочком, поставив і все, і стоїте, колядуєте четвером. А потім будете казати, що ховаєте, правильно? Ну, звісно. Ми ж стали так, щоб інші учасники дорожнього руху нас бачили. Достаньте без порушення. Нормально, ми не знаємо. Як цей автомобіль стоїть під знаком, так? Як ви стали? Два знаком, так? Два порушення порушили, так? Два, сякі. Ви будете переїжджати? Звісно, давайте. Ви переїжджайте, а ми будемо спілкуватися, так? А якого на року, що у вас вже акумулятор стоїть? Як до побачення? Ви ж пообщатися хотіли. Ви ж поговоритися хотіли. Та переставте машину до поговори. Постоїмо, чого з вами? Нікак, так? Да? Ти не вклеїв, Владі. Ну, ще лучше стало, чуєш? Читайте, що ви стали прем'єром для інших водіїв. Ти смієшся, так? Ти ж должен бути прем'єром для всіх водіїв. Зараз якась дівчинка буде їхати, подивитися, що так можна, оказується, стояти. Встане, блін,
Воно в'їхає, тут же ж є, дивіться, ось сюди. По яму. Як написано, якомога ближче до краю призначення. У тебе там ще може 5 машин поставити. А то ж я спеціально став, щоб якась дівчинка ще могла там стати. По дівчинкам, що ти на смішку обіснив? Ні, ну ви ж задали вопрос, я вам відповідав. Ти для дівчинки поставив місце. Може вони сісти? Правильно. Чого? Камеру красти хочеш, так? Не став. Може, подати розуміється. Українські людям так. По барабану. Німецькі. Шановний Юрій, зустрічений. Взагалі такої таблички немає. А, є сусові, так? 7-2-3. Разно, видають фразу. Це такі акумулятори понабирають. Купили? Видають їх. Да? І ж за кожний просмотр там гроші капають за кожен просмотр. Чи не знаєш? Ви платите? Ми ні. Ну таке, откуда ви знаєте? Бо ми не дивимося. Не дивимося? Ні, дивився раз, мене засняли раз. Так? Да? Так. Да. Знаєте канали тут? Я? Дому хватає. В інтернеті. 9,5 часов. Добре. Так поміняй акумулятори. А що, так та сама камера, так? Ну так. Тільки там акумулятор такий є. Вот, і там. А чого ви підходите зі святом, не вітаєте? Кажете, добрий день. Наш Христос воскрес, казав. Вчора ж був Христос воскрес. Так, що, в три дня? Знаходиться в зоні дійства. Так от ви всі машини, от ви тут стоїте і останавлюєте в зоні дійства цього знаку. А вам по інструкції, 111 приказі, запрещено. Наказі, а не приказі. Наказі. Це ж наш внутрішній наказ. Ні, ну, так що, як він внутрішній? Ти нарушаєш свій внутрішній приказ. Останавлюєш транспортні средства в зоні, де остановка запрещена. Я розумію. Но це нічого зробити. Має право перевіряти моє несення служби, як я зупиняю дані події. Правил дорожнього руху безпечно не знаєте. Так. Кажу, правило дорожнього руху без смішки не знаєте? Ні, так я знає. Хотів показати. Ви ж кажете, що за знаком. Ну, а що та табличка вказує? Що ді, зона ді дорожнього знаку заборонена? До знаку. Оця табличка вказує. До якби стрілка була в обратну сторону. Стрілка ще ж є і в дві сторони, правильно? Так. Да. Вказує перед знаком, а за знаком. Це показує, що цей знак дійсує до нього, а не за ним. Тому що якщо стоїть без таблички, то зона дії починається за знаком. А його так повісили, щоб перед знаком люди бачили. Тут не заставати. І ви теж. Все, ми приймемо тут ви? Ваше зауваження. Ви під'їхали, дивитесь знак. Все, вам тут не можна зупиняти машину. А ви заїжджаєте за знак. Порушувати? Ми ніколи нічого не порушуємо. А це що? Вже немає ніякого протоколу. Хтось склав? Ви кажете, що я порушую. Ви кажете, що ми провокуємо. Складіть. Четвертий раз не знімаю за 4 дні останні. Це дядько. Як вас звати? Давайте з вами познайомимося. Звати, я сам приїжджаю. Так? Не треба. Ми замітили. Я тобі покажу, де цей дядько живе, заїдеш на каву. Так? Васильков, місто хороше, так? От ви. Я ж до вас пару днів з вами дістався. Ви встановлюєте собі. Де Васильков? Васильков хочете? Ось це хлопець Васильков. А ви бачите, що знімаєте? Так. На сході живу. Я ж пару днів назад на газельки їхав з вами вітався. Я думаю, що я пам'ятаю. Знає, де ви живете. Адрес скажи, заїдемо ми до тебе на каву. А де ти кажеш, що я кофе пив? Я кофе взагалі не пив. Ні, ви стояли біля мого. Ви секретили вас, бачите? Ні, я не казав, що не п'єте кофе, кафе це п'єте. Яка вулиця? Яка разниця? Зелена 3, квартира 2. Це рахунковий рахунок, так? Та не потрібно. Індекс, індекс. Так, ладно, все. Правильно, правильно. Треба займатися не ділом. Хорошо, зараз стоїть. Зараз тобі зададуть вопрос, що ти сторонніми розмовами займаєшся. Так. Подождіться. Ось ти бачиш, запів. Щоб ти не займався.
Це ви сміна вступів. А де будуть сюди на цю машину? Прямо на працю. Та в нас багато машин. Чим я? Більше, ніж у вас. А, є така, Савчик. У нас около 100 машин. Черкаські номера. Ну, то Саап, взагалі. Собираєте інформацію, так? Саап, приїжджають кожен день до мене, то я ж конечно. Скільки у вас мінов? Три? Та Бог його знає, скільки дадуть автомати. Як гроші в нас забирають? Усилений режим? Та трохи є. А де ж автомати? Автомати? У вас гранатомети є. Є? Молодці!